Привіт з морозної Австрії, одного з найбільших центрів сонячної енергетики Європи. Наша команда завжди в центрі подій. І сьогодні для Енісолара на виключення. Зараз ми знаходимося на заводі Фроніус. Та разом з нашими колегами вітаємо вас та запрошуємо відвідати виставку SysSolar в Києві. Щорічно SysSolar збирає разом найбільших виробників, провайдерів та ведучих гравців сонячної галузі. Під час форуму ми говоримо перспективи та проблематику не лише сонячної енергетики, але й енергетичну незалежність України в цілому. На виставці представлені останні новинки обладнання та нові технічні рішення фотовольтайки. Не упустіть можливість прямого спілкування з нашими спеціалістами, виробниками та новаторами сонячної енергетики. Будьте в тренді та в центрі подій. Давайте разом будувати екологічно чисту та енергетично незалежну Україну. До зустрічі на SysSolar. З повагою, команда Енісолар.